погода не хоче стрімати сьогодні. Ну що ж, є у нас такий автобус, знаєш? Він не автоматичний, він звичайний, так? Звичайний. Тобто йому буде допомагати? Водій. Водій буде допомагати. Так. Але можливість є. Так. І ось тут він може... Є сигнал водію. То значить, все-таки перевізники змогли підготувати такий автобус? Ну, хто так старається, той готує. Чудово. Ми, звичайно, трішки переживали, що не буде претендентів. А що це за маршрут? Розкажіть. Ну, ми не знаємо. Ми подали, скажімо так, два об'єкти. Це з напрямку Луцьк-Ківерці і напрямок Луцьк-Рожище, щоб сполучити з районні лікарні з обласними, ну та й взагалі населені пункти з обласною лікарнею. Моєю основною вимогою, або такою вимогою, яку необхідно враховувати в будь-якому випадку, додали те, що він повинен бути обладнаний для людей з обмеженими властивостями. Ми чекали саме, коли закінчаться договори саме на цих напрямках. Тому що вони є затребувані, на них можна щось організувати. Там є прибуткові маршрути, за яких відповідно буде боротьба, реальна боротьба. І тому ми там дійсно могли таку вимогу поставити, надіючись, що це буде забезпечено. Такого в нас ще не було по внутрішніх обласних маршрутах. Я ще не чув, щоб було забезпечено інвалідами ні в Волинській області. Бачите, це ще машина 14-го року випуска. От я її взяв на виставочний екземпляр, давайте так скажемо. От я її взяв дешевше, на 1 300 000 коштує. А якщо брати зараз новий рік, от це 2-2,5 мільйони, залежно від комплектації. Ну, бачите, це якби можна сказати більш міський варіант. Якби ти під зупинку під'їжджаєш. Ти можеш, ну, і він автоматично, ну, можеш регулювати сам вручну, угу, підняти, опустити, щоб було зручно заходити в автобус.